саме наш краянин, спортсмен із Баража Петро Огрій, став найсильнішою людиною планети. Отож, про секрети його спортивного ремесла сьогодні він нам розповість. Я вас вітаю у нас. Дякую. Вітаю із черговим титулом. Отож, розповідайте, звідки та сила, та міць, той дух і от все-таки гірвий спорт, важкий вид спорту? Ну, так. Він досить важкий, крім того, що він важкий, то він ще витривалий там поєднання. Бо ну, я не скажу, що це мінус тому, що, наприклад, важка треба там раз підняв потенчу, а тут підняв раз, 10, сотні раз треба. Якщо взяти навіть співвідношення ваги і гир, наприклад, якщо піднімати 32 кг, от ще свій час, коли я піднімав, це 64 кг, от при вазі 90 і 100 раз підняти, це за 10 хвилин, наприклад, це 6,5 тонн. Практично виходить. А якщо більше 100 піднімаєш, от як я піднімав там трошки за 100. От. А на тренуваннях треба підняти десь 140, щоб набрати. Ну, та певна процедура чи методика тренування, треба ще трошки більше. От. Там виходить 8-10 тонн за якихось 12-14 хвилин. Тобто це досить так важко. От. Але якщо ще взяти. Це в двоборстві, коли є поштовх від грудей. Просто дві гирі на груди закидуєш і доверху. А якщо довгий цикл, ну, це взагалі це ще важче. Тому що там треба закидувати з розмахування, тобто не ставлячи гирі на підлогу. Їх треба замахнутися, закинути на груди, потім з грудей ще доверху. От. І там, по-перше, дуже треба практично, ну, коли ми вже трошки там вивчали, у нас є, проводимо наукові такі конференції, там проводили експеримент такий, трошки в лабораторних умовах там, от, в Житомирі. От. Так там практично всі м'язи задіяні. От. При тому, що уявити собі, 64 кілограми, це, наприклад, там, от як я робив там, 68 разів на змагання, при тому, що ще там йде якесь. Психологічний такий нагрузка. Їх треба закинути на груди. Якщо не технічно, там такий удар 60 кг в груди, якщо вдаряє, то треба ну, ще встояти вперше. Ну, тому треба дуже технічно це все виконувати. Які результати якраз українська збірна привезла? Ну, ми в загальному командному заліку стали першими, але конкуренція зараз піднімається. Особливо ми навіть в Словенії. В Словенії перший раз проведено, але там приїхали люди. Ну, ми як перший раз, якщо там десь якийсь, то відразу видно, що люди перші, там вони досить технічно підготовлені, тобто там вже працює, вони виставили команду. А Італія, вона взагалі має два склади, і по довгому циклу, і по двоборству. Вони вже і в Олімпійському комітеті, вони мають генерального спонсора, вони мають, приїхали екіпіровку, мають там щось двох, і зимові. Тобто ми, вони, якщо взяти, що в Італії ще 10 років назад це була екзотика, то зараз ми просто... Швидкий темп розвитку. Так, що ми їм просто... Що цікаво, що там наш член Федерації гірвого спорту, який поїхав спочатку на заробітки, його ніхто не знав, він пішов в зал, спочатку там щось тренувався сам, зацікавив, провів два чемпіонати світу і саме з Олімпійського комітету, що для нас це взагалі, саме прийшли, подивилися, нам зацікавили такий вид спорту. І вони йому запропонували роботу, так, Олімпійському, так, пам'ятаєте, він коли позвонив, перший наш президент в шоці був, каже, перший раз таке в Італії, це ж ще ж там, він тільки сам виступав, ще пару хлопців було, що вони ще не дуже. І все, і вони буквально після цього такий за 3 роки скачок, вони дві команди, дівчат, ветеранів, ну, це ну, не порівняння, хоча це наш національний вид спорту. Щодо виду програми, який вам більш імпонує, це двоборство чи все-таки довгий цикл? Ну, бачите, я якраз такий представник, що я щось і там, і там виходило, так. І коли я починав, я перший раз, коли я попробував довгий цикл, то от якраз у цей момент, коли я себе гепнув груди, то я там чую, мене зупинили, каже, струк нозу дістали. Але потім я почав, ну, насів на техніку. Так, ну, досконалив настільки техніку, що вже навіть трошки почали вже там дивитися, от каже, там руки щось пройде. Хоча за це я чисто так інтуїтивно, там руки розвернулись, коли гирю опускає, а ось от там руки, я кажу, бо відео показав. Коли оце Татарстані були, коли я став один призером, то зняли на відео, ми їхали там вже дивилися. Ну, воно щось мені там де. Я от рекорд України поставив по довгому циклу буквально за 4 роки, тому що я ще не знав. І двоборство виступав, от, і чемпіон України, і кубки вигравав. Тобто якось я знаю. Рекордні ваші якраз підйоми це
Ну, це було в 99-му. Ну, правда, я далі, може, ще був, але це вже в мене трошки вік, вже 39 років було, тобто там вже не про. Але я поставив, я тоді, при тому, що я став тільки один, був з України призером світу, це в Татарстані, і рекорд України тоді був 68 раз, я зробив, а до цього був 60, тобто я на 8 раз покращив. Після мене потім вже там на 3 рази покращив, ну вже... Тобто побили вже, ваш рекорд? Так, ну це вже... Воно як? Воно коли завжди до чогось тягнутися, порівняння чогось. Бо якщо там один піднімає 50, там, ну, 50-51 виграв. А коли вже тут піднявся зразу такий скачок, пішло, бо воно не так просто там йде, там по два, по три рази. Ну, а тут такий скачок пішов, і тут зразу ну, народ кинувся доганяти. От, бо я ж приїжджаю на чемпіонат України, вони ж не знають, може я 70, там, може я 80 штук. Ну, там. І вже підтягувалося, і так. Ну, зараз воно десь зупинилося, там 70. 3, по-моєму, 75, так вже трошки, ну, пішли молоді, от ті старші, от мій вік трошки відійшли, і щось так, ну, чуть-чуть вони... Знаєш, що ви досить вже в зрілому віці розпочали тренуватися і таки досягнули того рівня, якого бажали, бо ви в юному віці не займалися гирями? Ні, ну, я взагалі, я 8 клас закінчив, я підтягнутися не міг, а бігти після 400 метрів бігу, я от круг по стадіону пробігав, і я вже все. Якщо би на сьогоднішній час, це, от, ну, я трошки так в дитинстві, погрався в дитинство, спускався дерево, повну. І вдарився спиною, не боліло. Я мамі не признався, ну, мали такі свої якісь, як кажуть, симптоми вже. То якби на сьогоднішній час, от як діти, от я бачу, то я мав би взяти довідку і лежати просто. Бо я ні важкого не міг. Я там 30 кг піднімав, вже живіт починав боліти все. Я якось так, ну, мене, я це дякуючи моїм батькам, вони були терпеливі. Коли мамі мою шити, вона каже, нічого, каже, це з тим люди живуть. І десь воно там відклалося, і я його, ну, там поболіло. А що стимульнуло, що ви взяли, от пішли у спорт? Ну, от в ті часи там, я щось так був налаштований, це більше до штани, так. Тому що тоді був Жаботинський, якраз піднімався, Алексеєв. І от щось тоді було таке хлопців, що там от, піднімати багато, там так цікавилися. Але враховуючи те, що ніде не було, ну, мене ніхто не піштовхнув, я був скоріше піштовхнув. То я може був, у мене непогана боротьба починалася. Мене 25 років просили, щоб я йшов тренувався, коли я вчився в Вінницько-педагогічному, там я виступив раз на змаганнях, то ходи там, тренер з медичного все. Ходи, я кажу, так я вже ж ніжна, нічого, ти йди, в тебе все піде. Ну, мені ще лишилося 2 роки навчання, я, ну, перспектива так. Ну, я не сказав, може 50, може 40%, бо все-таки вже 25 років починав. Хоча я фізично, я гнучки, я ж багато сідав. Я мостики робив, я сальто, при тому, що я мав 90 кг. Я на кольце, я всі екзамени, гімнастику в інституті, я здавав, ну, мінімум на 4 бали я здавав, при тому, що вага, там, махи. Я, коли я на брусах там робили, то хлопці казали, що ти полегше, а вони, отак, як там 4, вони так з'їжджалися, ржав. Це ж 90 кг, а ще як махнути, там виходило там 150 кг. І, ну, я знаю, в мене не було спортсменів в сім'ї. Ну, кажу, що в мене дід дуже сильний був. Там легенди різні ходили, що він коня піднімав. Там, так, десь кінь прихворів, там щось його лікували, він хотів його, щоб на ноги поставити. От. І дисципліна така була в нього. І, можливо, що я результат маю, що я тренувався, хоча вже вік був. Я практично 30 років почав вже, ну, можна сказати, професійно на гирі. Де я вже чітко пішов на гирі, вже все почав займатися. А чи є ті, кому хочеться передати? Чи сьогодні цікаві діти саме до гирьового спорту? Ви знаєте, от сьогодні трошки от якраз, я не знаю чому, чомусь чуть-чуть вже от, менше. Раніше, я, наприклад, якщо я в училищі був, що здавалося в училищі, я мав команду одну і ще пів команди, які тренувалися. Зараз чомусь трошки от перекидається вже машина, комп'ютер. Але от ті діти, які зараз приходять, коли вони, я їм, ну, я розмовляю, не просто приходжу, там піднімаю все, я розглядаю, пояснюю. От, і вони от, свідоміші, вони вже трошки вже менше комп'ютерів, я встигаю вже, мені кажу, от, ну, чогось зараз, я не знаю, трошки менше є. Але тут зв'язано, коли я ходив на батьківські збори, з батьками розмовляв про гігієну, про здоров'я, от, дівчата, це ж і хлопці, кажуть, ну, вони, ще батьки були, ну, анти така трошки реклама. Так, бо часом є така дитина прийде, там, о, там будеш двигати, чи ще щось, на що воно тобі, там. Ну, але результат
ну, як кажуть, не лице. Коли ви зараз от контрактну армію підняли планку, щоб зробити, коли взялися брати, а там нема кого брати. Нема кого, знаєте, вони не підходять під ці вимоги. То є проблема. Але, на жаль, практика показує, що статистика є, а результат. Багато спортивних вершин ви вже підкорили, ну це не олімпійський вид спорту. Чи є ще та мрія? Те бажане, що хочеться досягнути? І заслужений вже тренер. І тренер, і колекція медалей, 8 разів чемпіон світу. Є чим пишатися, але, мабуть, є ще якась і мрія спортивна. Я от стараюся боротися от, на змагання. Я не влаштовуюся, наприклад, на своїх тих однолітків чи от зараз ветеранів. Я влаштовуюся трошки на молодших. От як я по відношенню до них. Я практично борюся от 40-річними, тому я вже 3 рази був абсолютним чемпіоном світу. Ну, такий неофіційний, але ну, ми так між собою так от оголошують, коли вже там закінчили ветерани, от там абсолютний результат. Ще це не є офіційне, але воно такий стимул. І коли я виходжу, наприклад, ветерани у нас від 40 років, і коли виступає 42-річний, а я показав кращий результат. Тепліше. Так, вже тепліше. І от я, це таке, як ну, сам собі шукаєш мотивацію. Ну, воно так повинно бути, бо так можна зупинитися у всьому. От, ага, от я вже тут був, то я бачив, то я вже зробив, мені не цікаво. І було б не цікаво, я міг би зараз стати якимось там пенсіонером, собі сидіти і казати, я от восьмиразовий. Воно, я не сказав, що мене не тіш, там 8 разів, все приємно, 8-10. Але мене ще, от, я от останній чемпіонат області, от, у нас було теж виступало там ще 2 чемпіони різних вікових груп. Ну, хлопці такі до 30 років. І от їм приємно, що вони можуть мене виграти. Вони хотіли виграти. Ну, от Сіправський, коли він зробив той результат, що я там 133 підйоми, 2-24. От він прийшов так, а каже, я підняв стільки, як ви. Уже і мені приємно, що він мене влаштовується. І якась боротьба, тобто є стимул до роботи. Ну, я собі от так, так. І плюс до того, що ті діти, які біля мене тренуються, вони все-таки бачать, що якщо я в тому віці піднімаю, і в нього десь таке внутрішнє так, що от як я ж мені 20 років, 50 років, і я буду гірше. І я завжди їм говорю, вони тренуються для мене. Ви тренуєте тебе. Тому що кажу, дивіться, ми з вами, я, наприклад, тренер, ви підете, не будемо зустрічатися. Батьки, ну, як би воно не було, колись відійдуть чи не зможемо щось робити, ми будемо самі. Якщо ти не навчишся боротися, то ти не будеш, підеш любу, скажеш, о, тяжко, там, не вийде чи щось. І вони, коли вони приходять, кажуть, о, я не можу, я кажу такого слова, не кажи, не можу. Воно може не вийти, це інше питання. Бо ти повинен робити. Ти шукай вихід. Там, що ти вже зразу здаєшся? Шукай вихід інший якийсь. Може тобі по техніці, може тобі аналізуй. Кажу, ти вже навіть те, що ти почнеш думати, це вже плюс. Залишається побажати вам тільки оптимізму, нових перемог і гарних і гідних суперників, і вдячних учнів. Дякую вам за розмову. Дякую.